8:30 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр». Випуск новини у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Сьогодні на Хмельницькому майдані Незалежності прощатимуться з військовослужбовцем Миколою Неживим. Про це повідомила координатор Центру допомоги учасникам АТО в області Наталя Дзекар. За її словами, прощання відбудеться о 12-й годині. Поховають Миколу Неживого на алеї Слави, кладовища у мікрорайоні Ракове. Нагадаю, хмельничанин загинув у понеділок, 8 квітня, під час обстрілу поблизу міста Авдіївка Донецької області. 57-річний військовий Микола Неживий підписав контракт на службу у 93-й бригаді 2 лютого цього року. Чоловік службу розпочав в батальйоні «Айдар» у 2014 році. 90 тисяч гривень витратять цього року на зариблення Південного Бугу. Про це розповів начальник управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста Хмельницького Олександр Луков. За його словами, минулого року на зариблення витратили 60 тисяч, а у 2017-му – 120 тисяч гривень. У нас же є толстолоб, то, що ми зариблювали розміром 40-45 сантиметрів до 4-5 кілограм. Також є білий амур, який ми теж зариблювали, і карп. Стосовно цього року ми плануємо кинути тонну толстолоба і, можливо, вивчимо питання і зарибимо ще наше водоймище, ну не водоймище, а ставок на Озерні. Він у нас в комунальній власності, то я думаю, що ми теж зробимо це в 2019 році. На толстолоба витратять 75 тисяч гривень. Восени планують запустити у водоймі інші види риби, зокрема судака. Це питання будуть обговорювати з науковцями, каже Олександр Луков. На це витратять решту грошей. Загалом на 2019 рік на природоохоронний фонд надали 1 мільйон гривень. Нові кабінки для переодягання встановлюють на Хмельницькому міському пляжі, розташованому на лівому березі річки Південний Буг. До купального сезону тут заплановано встановити загалом 3 кабінки для переодягання, 10 парасолюк від сонця, замінити питні фонтанчики, провести очистку території пляжу та завести пісок. За словами начальника відділу благоустрою міського управління житлово-комунального господарства Тетяни Цип, на всі роботи візьмуть 325 тисяч гривень з міського бюджету. Роботи мають бути виконані до 1 червня. Встановити рекорд України планують на відкритті туристичного сезону у Кам'янці-Подільському. Про це розповіла директорка Департаменту гуманітарної політики Кам'янець-Подільської міської ради Альона Кузема. За її словами, на відкриття сезону 19 квітня організатори закупили 40 тисяч червоних намистин. За годину до початку кожен зможе зробити собі прикрасу і приєднатись до фольклорного флешмобу «Подільське намисто». Розраховують на 5 сотень учасників. Подільське намисто – візитівка цьогорічного туристичного сезону в Кам'янці-Подільському. На відкритті туристичного сезону організатори закликають кам'янчанок, гостей міста одягти вишиванки і приєднатися до фольклорного флешмобу «Подільське намисто». Для цього ми закупляємо понад 40 тисяч червоних намистинок. За годину до початку дійства всі бажаючі зможуть власноруч виготовити собі прикрасу. А далі відбудеться неймовірний фольклорний обряд, учасниками якого стануть більше 500 подолянок і навіть міська ратуша. Ми сподіваємося, що саме це дійство із Подільським намистом зафіксує ще один рекорд України – найбільша кількість жінок і дівчат в українському намисті. Альона Кузема додає, ключовими подіями туристичного Кам'янця в 2019-му стануть 235-річчя повітроплавання, 100-річчя урочистої обітниці на вірність Українській Народній Республіці та молодіжна столиця 2019. Протягом 3 днів офіційного відкриття сезону відбудеться близько сотні заходів та акцій. 12 квітня у Хмельницькому з 19 години тимчасово перекриють рух транспорту на вулицях Проспект Миру, Свободи, Зарічанська і Бандери. Про це повідомив прес-секретар управління патрульної поліції в Хмельницькій області Роман Мартинюк. За його словами, пов'язано це із проведенням пішої ходи «Хресна дорога», яка стартує від храму Христа Царя Всесвіту, що на Проспекті Миру. Учасники ходи планують театралізоване дійство із 14 зупинками, кожна з яких символізує певну подію шляху Ісуса. 300-літню криницю розкопують археологи на території Меджибіського замку. Про це розповів директор Державного історико-культурного заповідника Меджибіж Олег Погорілець. За його словами, на дні криниці можуть бути цікаві артефакти, від яких кілька сотень років. Ось в цьому році ми повернулися до цих робіт для того, щоб з'ясувати деякі елементи. Тому що
І криниця, яка знаходиться по центру цієї вежі, яка згадується в 1717 році, вона вже була, і ми точно це знаємо. І нові елементи архітектурні, які з'явилися під час розчистки ґрунту, завалів ґрунту, вони відкривають нам ще одну сторінку, мабуть, що попередню сторінку фортифікацій Меджибузької фортеці періоду або Київської Русі, а можливо і Великого князівства Литовського. Криниця і ось така теж багатокутна вежа, яку фрагмент якої тільки схований був під землею, і в ході архівічних досліджень ми його розкрили, і є предметом цьогорічного дослідження. А тут, можливо, різні періоди від давньоруського часу і до 19 століття. Криниця у так званій офіцерській вежі наразі сягає в глибину 11 метрів. За словами Олега Погорільця, аби докопатись до води, необхідно розкопати ще 2 метри ґрунту. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 13:30. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!